Слава Ісусу Христу, Отче Василю, я витирала хрест на цвинтарі клітинкою дитини, вже поношеною, і викинула у смітник. А зараз той вчинок мене дуже мучить. Чи не нашкодила я своїй дитині? Дитині ні, а собі точно. Бо думаю, що ви собі зробили неспокій. Просто зробили собі неспокій. На другий раз будете знати, що на цвинтар треба йти, треба купити собі спеціальне цей. Не брати старий катран якийсь, так? Зробіть жертву для своїх померлих. Не полінуйтеся, підіть у магазин, купіть оту, як вона, фрикінбок, чи як вони називають, ці такі маленькі, оце, отакі, ці, хустинки такі, щоб мити, так? Купили, принесли, і вона собі не вам там служить для цвинтарів. Помили, пообтирали, розумієте? Можете навіть її десь там коло цвинтарів, десь там коло горба поставити, якщо її ніхто там не потягне. Щоб на другий раз прийти та й далі було. Не несіть з дому на цвинтар ті речі, які ви вживали, щоб там витирати вже. Але вже як принести, то вже з цвинтаря додому не несіть. З цвинтаря додому не несіть. То, що мертвим, віддайте мертвим. І якщо віддали, немає нічого страшного. Нічого страшного нема. Але вже з цвинтаря додому нести не треба, нічого. Ні квітки старі, нічого не несіть з цвинтаря. Ще є такі варіанти, що на цвинтарі ростуть дерева. Черешні, вишні, ще не щось. І не треба рвати ті вишні і нести додому. То мертвим. Хай їм там буде. Максимум, що ви можете, це там на місці зірвати і з'їсти. Все, з цвинтаря не виносіть.